Росіяни завдали ударів по Куп'янщині. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. За їх інформацією, близько 5 ранку четверга окупанти обстріляли село Подоли з артилерії. В результаті обстрілу загинув 48-річний чоловік. Населений пункт Куп'янськ-Вузловий. Загарбники атакували авіабомбою ФАП-1500. Поранення зазнав 52-річний чоловік. Під вогнем окупантів опинилося і селище Приколотне. Ворог обстріляв його також із авіації. У всіх населених пунктах пошкоджена виключно цивільна інфраструктура. Житлові будинки, господарчі приміщення, магазини та авто. Атакували росіяни і Херсонщину. У вівторок окупанти вдарили з безпілотника по Кіндіївці. Про це повідомляє глава Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, зранку загарбники скинули бомбу з дрону на 51-річного чоловіка, який перебував на вулиці. Він загинув. У Дніпрі затримали підозрюваного у скоєнні вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Про це у третій дня повідомив президент України, зазначивши, що йому щойно про це повідомив глава МВС Клименко. Володимир Зеленський також заявив, що операція із затримання була дуже непростою. Що ж стосується самого затриманого, то по інформації президента, це 18-річний хлопець. Нині тривають всі необхідні слідчі дії та експертизи. Сам Клименко зі свого боку заявив, що є достатні докази рахувати, що саме затриманий стрілець. Також глава МВС повідомив, що підозрюваний – мешканець Дніпра, а під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. При цьому слідчі вважають, що стрілець, ймовірно, лише виконавець. На Ірину Фаріон скоїли напад 19 липня. На мовознавицю невідомий чекав біля її будинку. Вистрілив, а після втік. Фаріон госпіталізували, однак за кілька годин лікарі повідомили, що врятувати жінку не вдалося. На території Румунії знайшли уламки російського шахеду. Відповідну інформацію підтвердили в МЗС країни-союзниці. Міністерка закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску у соцмережі заявила, що, цитата, «Румунія рішуче засуджує ці безвідповідальні дії». Кінець цитати. Також Одобеску додала, що Румунія проінформувала про інцидент своїх союзників і координує з ними свої дії. Раніше в повітряних силах повідомляли, що на території сусідки залетіло 3 дрона, і після цього вони були локаційно втрачені.